Вхурделило по-справжньому. Через негоду і слизьку дорогу велетенська хура в столиці зранку в годину пік в'їхала в зупинку громадського транспорту і перукарню. Літній чоловік, який чекав на маршрутку, зазнав численних травм, а згодом і помер в лікарні. Анна Айзенберг, детальніше. Сьогодні, 8:45 ранку, в оцю перукарню, що стоїть на зупинці, влетіла вантажівка. Але, на щастя, жертв майже не було, бо заклад мав відкриватися о 9:00. І працівники ще просто не прийшли на роботу. А буквально за лічені хвилини до зіткнення під'їхав маршрутний автобус та забрав людей із зупинки. Це їх і врятувало. Але один літній чоловік залишився. Для інформації, тут не 10 потерпівших, а один. Пані Ірина працює поруч у кіоску. Каже, все сталося перед її очима. Бачила, як чоловіка від удару відкинула на кілька десятків метрів. Виходила менеджера проводжати. І якраз от так наискосок бачила. Один чоловік, він улетів в кювет. Він живий, його скорая забрала. Я бачила, у нього рука шевелилась. За півгодини він вже лежав на операційному столі. Та, на жаль, після двох надскладних операцій чоловік помер. Хворий поступав у вкрай важкому стані, можна сказати, у агонуючому. Вкрай важкі травми, двобічний розрив легень, розрив печінки, селезінки, нирки. Водій хури досі в шоку, каже, за 40-річний стаж таке з ним вперше. Запевняє, швидкості не перевищував. Занесло, через ці ямки воно. Швидкість була мала зовсім, десь біля 50 кілометрів. Відкидає те, що аварія сталася через лису гуму. Як доказ, показує колеса. Хоча некерована хура після зіткнення з уламками на собі проїхала ще добрих 100 метрів. Певен, трагедія сталася через негоду, поганий асфальт та ожеледицю. Погодні умови і колійність страшна. От мене кинуло в колійність і пішла машина некерована. Та яка резина? Резина вся нова. Підіть, будь ласка, до машини і зніміть на камеру, що резина вся нова на машині стоїть. Загиблому чоловікові було 70 років. За попередньою інформацією, працював нічним охоронцем на базарі біля місця трагедії. І якраз мав їхати після зміни додому. У столичній поліції через смертельну ДТП за добу відкриють карне провадження. Анна Айзенберг, Володимир Тихомир, програма «Вікна СТБ».